Чортковій відбулось представлення команди Івана Чайківського «За майбутнє», члени якої балотуватимуться до Тернопільської обласної ради, Чортківської ОТГ, Чортківської районної ради та сільських ОТГ. Презентував кандидатів у депутати голова обласного осередку політичної сили Володимир Болєщук. «Команда потужна, – каже він, – у ній зібрались люди справи, які об'єднались, щоб вже покращити майбутнє краю». Це велика така команда Івана Чайківського, яка йде на місцеві вибори. Це люди справи, це люди, які відбулися у своїх професіях, це люди, за якими стоять трудові колективи, це будівельники, це підприємці, це промисловці, це медики, освітяни, це люди дуже багатьох різних професій і спеціальностей, які досягли успіху у своїх справах. І, власне, ті люди об'єдналися в команді Івана Чайківського і сьогодні йдуть на місцеві вибори для того, щоб дати людям віру і дати людям надію на те, що можна все ж таки на своїй рідній землі, у своєму місті, у своєму селі зробити щось для людей. Кандидатка у депутати до Тернопільської обласної ради Ірина Гулька запевнила, що у державі потрібно відродити три найголовніші галузі – освіту, медицину та армію. Лише тоді, на думку жінки, країна отримає позитивні зміни. Починаємо ми сьогодні, саме сьогодні втілювати наше майбутнє. І тому сьогодні на цій сцені я присутня разом з вами, з командою майбутнього. Я вважаю, що головним пріоритетом має бути освіта, медицина і армія. Тому, коли будуть самодостатніми ці галузі, ми зможемо збудувати щасливою кожну нашу громаду і нашу країну. Думаю, що кожен своїми силами, своїми напрацюваннями, своїми здобутками, своїм твердим і наполегливим характером зможе реалізувати те, що ми сьогодні так прагнемо у нашій країні. Під час заходу команда презентувала програму «100 кроків для розвитку Чорткова. Чортків – місто майбутнього». Іван Стечишин, лідер місцевої команди, до районної ради зазначив, що місто має великий потенціал і його потрібно розвивати. Це нова політична сила, напевно, яка привабила своїм баченням розвитку нашої держави, розвитку нашої області, своїм професіоналізмом і підбором людей. Ті люди, які йдуть поряд, це ті люди, які можуть, вміють і будуть робити справжні кроки, професійні кроки для майбутнього нашої держави. Тих 100 кроків, що ми запланували для міста Чорткова, безсумнівно, мають бути реалізовані. Місто, яке має прекрасну перспективу, яка має прекрасну перспективу в туристичній галузі, має прекрасну перспективу в економічній галузі, безсумнівно, має право на кращі здобутки. Очолює окружний список команди Івана Чайківського відомий аграрій, успішний менеджер, директор «Агропродсервіс» Іван Карачка. До складу «За майбутнє» увійшли начальниця Чортківського районного відділу освіти і науки Ірина Гулька, підприємець, директор потужного підприємства Артем Буківський, виробник смачного хліба, директор підприємства «Файний пекар» Віктор Хом'як та директор Чортківського інституту підприємництва Надія Кульчицька. Представники команди «За майбутнє» вірять, що найближчим часом реалізується все задумане. І для цього працюють вже.